час прес-конференції 3 серпня міський голова Слов'янська Вадим Лях заявив про початок інформаційної атаки у свій бік. Такі висновки мер зробив після появи в мережі інтернет двох фейкових публікацій. Одна з них – петиція від громадської організації «Жінки за мир» щодо відновлення миру на Донбасі і вступу України в НАТО. На сайті міського совету в розділі «Петиція» була розміщена петиция под названием «Женщины за мир. Восстановление мира в Донецкой и Луганской области. Вот миротворческих сил ООН и вход Украины в НАТО». От Рудич Лилии Леонидовны. Значит, ну, насколько я понимаю, петиция фейковая. Значит, никто ее из депутатов городского совета под именем Рудич Лилии Леонидовны не писал. За словами Вадима Ляха, автор фейкової публікації, депутат опозиційного блоку Лілія Рудич вже спростувала свою причетність до петиції, подавши заяви у виконком і СБУ. На даний час псевдопетицію видалили з сайту єдиної системи електронних петицій. Що не скажеш про ще одну фейкову сторінку, що з'явилася під ім'ям Вадима Ляха в одній із соціальних мереж. В соцсети ВКонтакте з'явився мій аккаунт. Я ніколи не являлся там приверженцем этой сети, никогда в ней не размещал ни статьи, не регистрировался, зарегистрирован только в Фейсбуке. Сегодня этот аккаунт просмотрел, в принципе, вижу, что там фотографии с моего Фейсбука размещены новости, одна из новостей, в том числе, где я прошу поддержать данную петицию, размещена она в 9:28 сегодня, это в тот момент, когда, в принципе, мы с вами были на заседании исполкома, и я вел этот исполком. Ну, видимо, где-то под столом еще размещал и лайкал петиции и новости. За словами міського голови, видалити фейковий аккаунт непросто, тож він вже чекає на продовження історії і пов'язані з цим провокації. Новости обновляются. Какого содержания дальше появятся новости на этом аккаунте, я не могу предположить, но вижу, что сделано это для того, чтобы где-то, как сказать, правильно это выразиться, дискредитировать одно, да, где-то с кем-то поссорить, возможно, где-то столкнуть, где-то, чтобы это вышло на обсуждение. Що ж до системи місцевих електронних петицій, то наразі вирішено доопрацювати сайт і визначити порядок розгляду звернень громадян.